Росія повернула викрадених українських прикордонників. Сама подія відбулася на нейтральній смузі українсько-російського держкордону в районі пункту пропуску Гоптівка, що на Харківщині. Зокрема, на своїй офіційній сторінці у Фейсбук глава держави Петро Порошенко написав: «Це наші прикордонники Богдан Марцонь, Ігор Дзюбак. Агресори викрали їх на Сумщині 3 жовтня минулого року. Хлопці, ласкаво просимо додому». Після президент України зазначив, українські прикордонники поїдуть до шпиталю, де їм буде надана уся необхідна медична допомога. Нагадаємо, 4 жовтня 2017 року Держприкордонслужба України заявила, під час моніторингу кордону з Росією на Сумщині напередодні ввечері зникли двоє офіцерів. Пізніше у відомстві заявили, російська сторона офіційно підтвердила, що їх затримали.